Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссера, можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на непростом информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со срочных новостей. Как известно, сегодня президент Украины Владимир Зеленский провел заседание Совета национальной безопасности и обороны Украины. Заседание проходило на фоне угрозы вторжения России в Украину. И как раз сейчас в эти минуты идет пресс-брифинг по итогам заседания, и темами этого заседания были следующие: меры по обеспечению национальной безопасности от внутренних и внешних угроз, состояние дел в украинской экономике и энергетике, противодействие коронавирусу. Как рассказал секретарь РНБО Алексей Данилов, на заседании сослушали главу разведки Кирилла Буданова, министра обороны, главнокомандующего ВСУ, главу Министерства иностранных дел, главу СБУ, премьер-министра Украины, министра энергетики, главу Министерства здравоохранения. Алексей Данилов сказал, что ситуация понятна, на данном этапе контролируема, поводов для паники нет. Также он заявил, что вооруженные силы готовы дать отпор при необходимости, и в очередной раз подчеркнул, что ситуация сложная еще с 2014 года. С нами сейчас на прямой связи украинские политические деятели, дипломат, экс-представитель политической подгруппы трехсторонней контактной группе в Минске пан Роман Безсмертний. Пан Роман, витаем вас. Селям алейкум. Доброго вечера. Пан Роман, вот как заявление секретаря РНБО Алексея Данилова о том, что все под контролем и никакой паники нет, коррелируется с тем, что Британия, Соединенные Штаты Америки, Австралия вывозят своих дипломатов, а точнее семей своих дипломатов с України? Перше, на що треба звернути увагу, це дійсно на ті рішення, які прийняті Держдепом, які прийняті міністром закордонних справ Великобританії, Австралії, про часткове зменшення дипломатичного корпусу і можливість вивезення сімей дипломатів, тобто це діти, дружини. Хоча по міжнародному праву, по тих конвенціях, які гарантують безпеку і імунітет дипломатичному корпусу, як на мене, то вони мали виїхати впродовж 14-21 років, тому що так, як побудовано це міжнародне право, то згідно його, коли виникають ознаки не загрози, а ознаки загрози представникам дипломатичного корпусу, то держави і, власне, і дипломатичні представники можуть приймати рішення про часткове обмеження дипломатичного корпусу і навіть евакуацію. Якщо подивитися зараз на тексти, які прийняті в усіх цих посольствах, то в них йде мова про часткове зменшення, про часткову евакуацію. Тобто всі ці країни зреагували на те, що ситуація загострюється, і треба виконати таку дію. Власне, те, що робиться зараз, це обов'язок урядів і керівників дипломатичних служб прийняти відповідні рішення, щоб обезпечити людей від ймовірної загрози. Тут треба точно вживати слова «ймовірної загрози». І коли з'являється інформація, подібна тої, яка зараз в засобах масової інформації поширюється, про наради, про зустрічі, про загрози, про дії на кордоні, то
зовнішньополітичні відомства, вони зобов'язані приймати такі рішення. Це не означає, що завтра чи післязавтра почнеться війна, бо навіть в разі початку війни дипломатичному корпусу надається відповідна можливість покинути країни, навіть якщо між цими країнами ведеться війна. Більше того, вони мають можливість відповідності з нормами міжнародного права вивести і евакуювати особовий склад, документи, навіть частково майно. Далі я не буду розказувати про ці речі, вони дуже детально врегульовані в нормах міжнародного права. Тепер стосовно того, як це виглядає з точки зору українських громадян і, скажімо, засідання Ради національної безпеки і оборони і констатації секретарем Ради національної безпеки і оборони Олексієм Даниловим, те, що ситуація під контролем після заслуховування очільників служб і відомств, які вами були зазначені. Як це корелюється? Справа в тому, що якщо проаналізувати інформацію, про яку ми вже з вами говоримо, її знають громадяни України, то у відповідності до чинного в Україні законодавства, тобто Конституції України, Закону про правовий режим воєнного стану, Закону про оборону вже є ознаки на сьогоднішній день, які існують, увага, вони існують безперервно з 2014 року, про введення правового режиму воєнного стану на окремих частинах української території. Тобто, насправді, сьогодні, як і в попередні часи, президент мав заслухати відповідних очільників і, зваживши ситуацію, дивлячись на обставини, які виникли, він мав запропонувати і прийняти рішення про введення воєнного стану, правового режиму воєнного стану і подати до Верховної Ради відповідний акт. На території, так як уже там він би прийняв рішення, чи в прикордонній території, чи в окремих регіонах, це вже залежить від того, як відскановано військовою розвідкою, службою зовнішньої розвідки, Генеральним штабом, Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ ситуація. Але я відповідаю за те, що я зараз скажу. На сьогоднішній день підстави для такого рішення є. І тому, власне, результатом сьогоднішнього рішення засідання мало бути таке рішення. Це, що б це дало? Тому що напруга в суспільстві росте. Да. Скажімо так, очільники не дають ніяких відповідей. По-перше, це застабілізувало б ситуацію. По-друге, це показало, що армія приведена в відповідний стан бойовий, вона готова реагувати. І ще одна річ, яка суперважлива в цьому плані, відповідна реакція була б і міжнародного середовища. Тому що зараз, в умовах, коли Вашингтон говорить одне, а Київ говорить інше, це правда, що Київ говорить інше, це дає підстави, в тому числі Брюсселю, говорити про те, що сьогодні ознак немає для того, щоб евакуйовувати посольства і таке інше. Ну, в даному випадку, скажімо так, бездіяльність, тобто невиконання закону про правовий режим воєнного стану і оборони, воно створює такий дисонанс, який виникає всередині країни і стимулює додаткове напруження. Ну і, зрозуміло, дисонанс в стосунках з нашими зовнішньополітичними союзниками, партнерами, друзями по антипутінському блоку. Тут уже кожен може вживати будь-який термін, який він вважає. Да, но, пане Романе, а как вы считаете, вот почему все же такой дисконнект, когда наши западные партнеры предупреждают Украину о возможном дальнейшем вторжении, интервенции России, а вот у нас говорят о том, что никакой паники, все под контролем, нет повода для паники, и тем временем не вводят, как вы говорите, военное положение. То есть можно ли это списать на непрофессионализм, возможное дилетантство, или как это назвать? Ну, перше, для мене не є це чимось таким несподіваним, бо якщо брати, скажімо, американські відомства зовнішньополітичні, австралійські, німецькі, інші, вони зорієнтовані на ключову цінність – життя людини, її здоров'я, і ецетера, ецетера. Тому при виникненні будь-якої ситуації першу реакцію, яку вони роблять, це зробити все,
щоб, не дай Бог, не нанесено було шкоди життю, здоров'ю людей, бо вони за них несуть відповідальність. В пострадянських системах державна машина, особливо в цій царині, вона настільки квола. Ми ж з вами чудово розуміємо, що дипломатичне представництво в Росії і в Білорусі на даний момент мало бути просто зведено, якщо не взагалі до мінімуму, то і справа передана там країні уповноваженій поручителю управління майном, то залишено там 2-3 дипломатичні представники, бо я ці дні весь час думаю, як почувають себе дипломати українські, члени їх сімей, діти, які ходять в Росію в школу, в Білорусі в школу і чують оце те, що робиться. У нас тут трясе, розумієте як? А що там, як себе почувають ці люди? Але українська система на це, як посттоталітарна, вона не реагує. До речі, це не тільки гріх української системи. Майже всі посттоталітарні держави в цьому плані, вони тему цінності людського життя, вони її там, якби волинять, скажімо так, м'яко. І вони її не помічають як першу цінність. Тому це перший момент. Другий. Очевидно, що нинішнє політичне керівництво України, воно навмисне обрало інший варіант дій. Чому я зараз сказав варіант дій? Бо на сьогоднішній день доречно розглядати декілька ймовірних варіантів розвитку подій подальше. Перше – це пряма агресія. Дії українського політичного керівництва свідчать про те, що вони не бачать можливої агресії. Бо якби вони обрали це як ймовірний, найбільш ймовірний варіант, вони б діяли відповідним чином. Друге, а що ж вони тоді бачать? Очевидно, що вони розглядають розвиток нинішніх подій як певний тактичний інструмент в руках Росії. Тобто, я зараз спробую спрогнозувати їхню поведінку, їхнє бачення. Готуються зустрічі радників нормандського формату, готується нормандський зустріч четвірки. Звідси Росія піднімає акції і на переговорах з Вашингтоном, Брюсселем і в Відні, і на переговорах в нормандському форматі для того, щоб додатково тиснути. І третій варіант, який розглядається, це як можлива інформаційна гра. І на сьогоднішній день ця дезінформаційна атака, вона може дійсно бути як складовою війни. Так от, я в цій ситуації пропонував би політичним керівникам і в аналогічній ситуації, особливо в Україні, розглядати одночасно всі три варіанти, бо насправді вони можуть бути складовими одної зовнішньополітичної операції, яку здійснює Кремль. І так і необхідно діяти. І нічого не заважає сьогодні. І я би наполягав на тому, щоб перше, що було зроблено, це введено правовий режим воєнного стану на окремих територіях. Війська приведені в певний стан бойової готовності, так як це зробили натівці. Українські засоби масової інформації написали про те, що натівські війська в прикордонних східних державах приведені в бойову готовність. Там є три рівні. Так от, вони приведені в найнижчий рівень бойової готовності. Але вони все-таки діють у цьому плані, вони розуміють ймовірну загрозу, і тому приводять війська в певний стан бойової готовності. Так і треба зробити в Україні в нинішній ситуації. Це суспільство б заспокоїло. Друге, очевидно, що треба робити кроки щодо погашення дезінформаційних дій, які йдуть з Російської Федерації. І третє, очевидно, що треба гасити оцей тиск по лінії Нормандії, радників нормандського формату і так далі, і брати участь інформаційно в переговорному процесі, який веде сьогодні Вашингтон в Женеві, Брюсселі і Відні. Збалансувавши оці речі три, і тут дуже важливо виступати в такій ситуації, яка складає зараз. Я з повагою відношусь до секретаря РНБО, але в нинішній ситуації, насправді, з ключовими меседжами до нації по результатах такого засідання Ради національної безпеки і оборони має виступати Верховний Головнокомандувач. Безумовно, тому що це рівень довіри, це рівень компетентності відповідного очільника. Суспільство б розуміло і бачить, що так, вони розуміють, Верховний Головнокомандувач поінформований.
І він не може допускати таких речей, як були днями. Тут це спокійливий виступ, а тут все, починається війна. Розумієте, бо це свідчення того, що його самого колотить. До нього доходить різного роду інформація. А коли відбулося засідання, зібрана відповідна інформація, війська приведені в певний стан бойової готовності, введено правовий режим воєнного стану, створена ставка головнокомандуючого, відповідні накази на взаємодію з територіальними військами дано і так далі. Відповідні розпорядження місцевій владі. Тоді люди розуміють, що система спрацювала, і система ця готова їх захищати. І ще одна річ, яку я обов'язково мушу звернути увагу. Ми знаходимося в умовах формування демократичної держави. Вперше за всю історію Україна, земля, на якій ми з вами живемо, веде війну в умовах формування демократичного суспільства. І насправді не всі розуміють, бо ми привикли до тотальної війни, яку вів Радянський Союз, царська Росія і так далі. На це взагалі ніхто не звертає увагу. І є проблема інституційна, хто чим має займатися. Розумієте? Оце ще більше трясе суспільство, бо до цієї тряски приєднуються й очільники місцевої влади. Не знаючи, що і як робити, вони починають запитувати, вони починають давати інтерв'ю, чим і без того доводять ситуацію до сказу. Тому в даному випадку необхідно, в тому числі уряду, президенту, зараз провести цілий ряд відповідних нарад, необхідно дати інструкції державним органам влади місцевим, органам місцевого самоврядування, як що треба робити в такій ситуації. Тому що паралельно із цим в умовах пандемії, оцих безкінечних мінувань і так далі, ситуація доводиться через дезінформацію і певні інформаційні атаки до стану психозу. В таких умовах ворог зазвичай використовує будь-який привід для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині держави. Тому і на це треба звертати увагу і вживати відповідних кроків для того, щоб застабілізовувати ситуацію. З моєї точки зору, цей комплекс трьох напрямків, його доречно об'єднувати і використовувати, і протидіяти цілісно, розуміючи з того, що Москва, Кремль весь час буде атакувати Украину с усіх сторон. Но вместе с этим, как вы оцениваете все же вероятность возможного дальнейшего вторжения Российской Федерации в Украину? Это может быть полномасштабным вторжением, это может быть какой-то блицкриг, о котором нас предупреждают, или же все-таки Путин попытается осуществить некую провокацию локальную на Донбассе или в каком-то другом украинском регионе? Вибачте, Гульсун, я не чув питання. Пане Романе, зараз чуєте? Алло? Чудово. Пане Романе, а как вы оцениваете вероятность возможного дальнейшего вторжения Российской Федерации в Украину? Это может быть крупномасштабным вторжением, возможный блицкриг, о котором нас предупреждают, или же Россия попытается осуществить некую локальную провокацию в том или ином регионе Украины? Якщо проаналізувати останній рік, який пройшов, то найсприятливіша ситуація для подібних операцій російських проти України були навесні минулого року, 2021-го. Треба чітко розуміти, що сьогодні, навіть впродовж цього року, ситуація змінилася в військах. Озброєння українських військ змінилося. Більше того, ви подивіться, як ця динаміка прискорилася в останні місяці. Я весь час кажу про те, що коли противник, а особливо агресор, такий як Росія, планує певні широкомасштабні дії, чи спеціальні операції, чи диверсійні операції, перше, що рахується, це ймовірні втрати. На сьогоднішній день при такій забезпеченості і такій мобілізованості українських військ, не дивлячись на певні прорахунки в питаннях управління одиницями, системами і напрямками і так далі, досить серйозні. Звідси
з моєї точки зору, в нинішніх зовнішньополітичних умовах, які склалися, безумовно, ми можемо зважати на сумасшедшість людей, які керують у Кремлі, на їхню безбашеність. Але в разі такої атаки Росія понесе колосальні втрати, причому людські, я вже не кажу про наслідки, які це будуть мати для Росії. Тому ймовірність в даний час широкомасштабних боїв, я їх не відчуваю, такої можливості. Бо я ще раз кажу, треба розуміти, що російська армія – це теж люди. І вони теж прекрасно розуміють, що Україна не 2014 року зараз. Це зовсім інша в питаннях оборони і безпеки держава. І єдине, що є слабким місцем, це системи управління. Оця єдність між державою, державними інститутами і суспільством, вона кульгає. І не випадково ми бачимо весь час спробу розпалювання внутрішнього конфлікту, що необхідно зараз? Мінімізувати ці речі, згуртуватися. І я глибоко переконаний в тому, що і сам Путін, і російська військова машина, вона при такій мобілізованості українського суспільства і готовності його захищати, вона не наважиться на пряму атаку. Тим більше вона прекрасно розуміє, що сьогодні в цій машині задіювати білорусів і поліетнічний склад російського суспільства – це дуже ризикувати. Звідси, з моєї точки зору, ситуація, яка зараз складається, зовнішньополітична, міжнародна, ті кроки, які зроблені Сполученими Штатами Америки, я вже не кажу там про те, що в Європі ситуація змінилася, адже згадайте, скільки ми з вами говорили про кволість європейської політики антипутінської. Да. Так, там і зараз є маса проблем, але не дивлячись на те, все-таки Європа сцементувалася навколо санкцій. 3 пакетів санкцій, які вироблені в Сполучених Штатах Америки, і багато-багато інших речей. І мобілізація, насправді, антиагресивних дій путінських, вона йде, в тому числі в Європі. І це, власне, оця теза європейська, яка зараз прийнята про те, що Європейський Союз не бачить підстав для того, щоб евакуювати свій дипломатичний корпус. Ну тут ще гра слів, розумієте як? Одні пишуть зменшити склад, інші пишуть, що вони не готові евакуювати. Ну тут це різна конотація, тому що евакуація – це виведення повного складу, а зменшення – це в тому числі, скажімо, вивезення там дітей, частково членів сімей і так далі. Тут абсолютно різний зміст. Тому... Да, если говорить про консолидированную позицию Европейского Союза с Соединенными Штатами Америки, вот как вам видятся действия Германии, которая отказывается продавать Украине оружие, которая блокирует через свои возможности и механизмы предоставления Украине оружия через НАТО, которая выступает авангардом Северного потока-2, которая блокирует предоставление Украине ПДЧ, и наверняка вы слышали вот тот дипломатический скандал, в который попал командующий военно-морских сил Германии со своими заявлениями о том, что Украина никогда не вернет оккупированный Крым. То есть как это все оценивать и можем ли мы сказать, что Германия входит вот в пул тех стран, которых мы называем Путін-Ферштейн? Що стосується окремих заяв естеблішменту європейських країн, особливо таких, як Німеччина, Франція, Італія, Нідерланди, я вже не кажу окремих балканських держав, то для мене це не є щось там дивне, випадкове, щось несподівано. Естеблішмент цих держав, він дуже залежний. Перше, в інформаційному плані. Друге, корупційна голка Росії, вона проникла дуже глибоко в систему держав цих країн європейських. Третє, що стосується окремо Німеччини, треба добре розуміти, з якими наслідками, з якими правовими обмеженнями Німеччина вийшла з Другої світової війни. Ці обмеження ніхто не знімав до цього часу. А роль Німеччини, зверніть увагу, як виросла. І тут є явний конфлікт між ролью, яку відіграє Німеччина в європейській політиці, і обмеженнями, про які я кажу. Є ще одна річ, яку не треба забувати. Я не виправдовую зараз німців, насправді, бо при всіх цих нюансах вони, як лідери європейської політики, вони перші б мали прийти на допомогу і захист Україні, кримських татар,
оцим положенням про територіальну цілісність, суверенітет і так далі. Я ще раз кажу, я просто кажу, що ми розуміли цей фактор. І ще один, про який треба мати на увазі. Німецьке суспільство, воно йому болить, і воно це почуття вини перед тим, що ми іменуємо Радянський Союз, тим, що успадкувала від цього, чи давайте я скажу так, русський чоловік. Ось що оцей комплекс вини, який несе в собі Німеччина, і це було видно в останніх виступах навіть президента нинішнього Німеччини Штайнмаєра і так далі. Тому мене не дивують ці заяви. Більше того, добре, що вони відбуваються, і ми просто розуміємо, що естеблішмент цих країн, він не є єдиний. Це дає необхідність і вимагає необхідність роботи дипломатичного корпусу українського, це по-перше. По-друге, це зобов'язує Україну разом із союзниками, відвертими, відкритими союзниками, такими як Вашингтон, такими як Польща, Балтійські держави, скандинавські держави останніми місяцями, працювати над тим, щоб переконувати європейців в необхідності об'єднуватися і показувати їм насправді, що і як робить Кремль. Розумію прекрасно, що це потребує часу, але це буде піднімати в тому числі і акції українські, як держави, яка працює з ними, яка показує своє демократичне обличчя, яка будує демократію, яка будує демократичну державу, яка зміцнює свою армію, яка захищає в нинішній ситуації Європу від агресора і так далі. Знаєте, я все-таки ще раз процитую класиків української державності, які завжди казали, це казав і Петлюра, це казав і Коновалець, це казав і Грушевський, справа йде до війни, є шанс збудувати справжню державу. Тому що війна – це трагедія, війна – це колосальне горе, але війна – це шанс збудувати державну машину, збудувати армію, збудувати промисловість. Це екзамен для держави, це, якщо хочете, шанс суспільства показати його єдність. Ніщо так не діє на ворога, як сцементованість держави і суспільства, єдність держави і суспільства. І нам треба в нинішній ситуації взагалі оці непорозуміння, оці речі, які виникають останніми часами, там індивідуальні претензії між державними посадовими особами, опозицією, це речі мирного часу. Їх треба розглядати, до них треба серйозно відноситись, про це не треба забуватися. Але є зовнішній ворог, який загрожує. Тому в даному випадку оця єдність, вона мінімізує шанс агресії. І ще одне. Треба чудово розуміти, Росія нинішня, вона нікуди не дінеться. Бо у цього голодного, босого військового російського насправді ядерна дубинка в руках. І це той страх, який ця Росія несе в собі по відношенню до всього світу. І нам треба просто розуміти, що ми мусимо навчитися протидіяти цьому злу, виборювати свою правду, повертати свої території, знаходячись в такій ситуації. Я не хочу зараз розповідати про тактику, але нинішня ситуація, яка складається, вона насправді піднімає шанси для того, щоб і Крим, і Донбас був повернутий до складу України. Тому що коли, як не зараз, треба пояснювати європейцям і світу, подивіться, вони загарбали територію, тому або ми повернемо ці території і зупинимо цю агресивність, або ця агресивність буде наростати. Тому ні в якому разі цей союз друзів України, антипутінський союз, не має дозволити цій агресивній машині рухатися и ломать демократию и демократичный свет. Пане Романе, в таком случае, вот есть ли у вас понимание, зачем Путин вообще ввязался в эту авантюру с требованиями к Североатлантическому альянсу и к Соединенным Штатам Америки, заведомо невыполнимыми требованиями? Ведь все понимали, что ни НАТО, ни Соединенные Штаты не выступят и не откажутся, не дезавуируют свои соглашения 2008 года или не вернутся к границам НАТО 1990
97-го. И более того, такие агрессивные действия России сегодня подталкивают наших западных партнеров к еще большей консолидации и помощи Украине. Мы видим, как сегодня прибывает в Украину военная помощь со стороны Соединенных Штатов Америки, Британии и ряда других украинских партнеров. То есть на что они рассчитывали вообще? Пані Гульцу, ми з вами судимо як люди, які завжди були, залишаються і будуть демократами. І ми ніколи не зрозуміємо цю поведінку ні Путіна, ні руського чоловіка. Розумієте, там в голові тирса. І наші з вами цінності, вони їх взагалі не розуміють. Для них оце демократичність, оця дискусія, яка в Україні весь час, ну вони дивляться на це як на зло. Вони не розуміють, що таке права людини і так далі. Для них це не існує. Це зовсім інший світоглядний вибір, це зовсім інші цінності. Тим більше, бо я не можу говорити по-іншому, бо за 60%, не дивлячись на нинішню ситуацію, вважають українців ворогами, вважають Путіна там чуть не Господом Богом і так далі. А він це робить, тому що, по-перше, це шанс залишатися вождем. По-друге, це шанс розв'язати ситуацію для нього позитивно з наступними виборами. Бо ситуація в Росії не ахті добра. Вона неприємна, тим більше вона зараз погіршується. І світ йому показує, що ваша поведінка насправді не збільшує ваші шанси, а зменшує. І, власне, це і завдання сьогодні ключове – показати, що такими інструментами діяти проти цивілізованого світу не можна. І тому важливо от на взлеті зло збивати. Тому що, якщо будуть вести себе країни, так як зараз окремі очільники в Німеччині, в Італії, Франції ведуть себе, то це зло не побороти. Воно завжди буде існувати. А для Путіна подібні заяви там віце-адмірала чи якогось міністра і так далі, це просто шанс руйнувати правову систему міжнародну і організаційну систему, яка забезпечує безпеку в демократичному цивілізованому світі. І він це робить. Розумієте, іноді кажуть, там, Росія бере участь там в такому-то процесі по Ірану, по Північній Кореї і так далі. Я не знаю випадку, де б участь брала Росія і воно закінчилося якимось позитивним, серйозним результатом. Вони обов'язково напаскудять. Тому що вони роблять в першу чергу? Вони руйнують систему міжнародного права. Вони руйнують організаційну модель безпеки. Що вони нав'язують? Вони нав'язують такі речі, як Мінські домовленості. От всі ж прекрасно розуміють, що ці домовленості знаходяться за рамки статуту ООН, норм міжнародного права. Придністровські домовленості – точно така ж єрунда, яка знаходиться за межами норм міжнародного права. Більше того, і перше, і друге знаходиться за межами організаційних форм. От питання, для чого створювати там Нормандську четвірку, 3+2 по Придністров'ю, коли є ОБСЄ, яке створено для того, щоб забезпечувати співробітництво і безпеку в Європі. Для цього є відповідні інститути і так далі. Тому очевидно, що те, що робить Кремль і те, що робить Путін, це, знаєте, це як механізм живлення, це як м'ясо, от, яке він поїдає, руйнуючи демократичний світ. Тому причому це не має значення. Була це імперська Росія, був це Радянський Союз чи нинішня Росія. Вона кровоточить, Кремль кровоточить злом, і він його істочає, це зло. Він цю заразу розносить по світу. Немає випадку сьогодні в світі, де б влізла Росія і там все закінчилося, хоча б яким там миром, розвитком і так далі. Це повна деградация. Да. Приднестровье, Осетия, и так далее. И последний вопрос, буквально 2,5 минутки до завершения нашего эфира. Турция. Вы знаете, что Реджеп Тайип Эрдоган предложил посредническую роль между Украиной и Россией. И в скором времени он должен посетить Украину, если я не ошибаюсь, 3 февраля. Вот это поможет? Это реальный вариант?
Перше, треба розуміти, що Раджіп Таїп Ердоган – це гравець, серйозний гравець в міжнародній політиці, і він шукає ролі для себе на міжнародному театрі. Друге, треба добре розуміти, що в нинішній ситуації складається певний механізм, диригентом якого, увага, не ініціатором, не автором, диригентом якого є Вашингтон. І я би не рекомендував зараз Києву виходити за рамки цього механізму. Туреччина, як учасник цього механізму, як країна НАТО, вона відіграє свою роль в цьому процесі. Але не можна зараз хитатися. В тому числі оці ідеї, зустрічі Зеленський-Путін, там створення ще одного майданчика під керівництвом Ердогана і так далі. Це речі, які зараз зруйнують той позитивний механізм тиску, який виробляється в світі під диригуванням Сполучених Штатів Америки президента Байдена. От треба осідлати цього коня і на ньому перемогти у цьому протистоянні. Дякую вам дуже, пане Романе. Чохсагун, що знайшли время, підключились к нам в ефір і відповіли на наші вопроси. Роман Безсмертний, український політичний діяч та дипломат, був з нами на прямому зв'язку. А я сами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 4 минутки. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационная программа «Заман». Не пропустите, самые актуальные новости наши журналисты подготовили для вас. А после мы вернемся в эту студию и продолжим программу «Бугунь». Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским. Куршкенча.